Вірменією шириться протестна хвиля. Опозиція закликала продовжити акції непокори. Сьогодні в Єревані почали блокувати автошляхи. Супротивники Сарксяна закликають водіїв вантажівок перекривати дороги. Ну а тим часом поліція і далі затримує активістів. Заарештували 123 людини, з них 85 пізніше відпустили, звинувативши в адміністративних порушеннях. І ще проти майже 4 десятків відкрили кримінальні провадження. Протести у вірменській столиці не вщухають майже тиждень. Мітингувальники виступають проти призначення прем'єром колишнього президента Сержа Сарксяна. Раніше у Вірменії набули чинності зміни до Конституції, за якими країна перейшла до парламентської форми правління. Відтак, глава уряду отримує значно ширші повноваження.